У Тернопільській області нараховують 740 нелегалізованих сміттєзвалищ. Цю проблему в ОДА трактують легковажним ставленням керівників місцевих самоврядувань до екології. Щоб виправити ситуацію, голова обласної адміністрації дав розпорядження штрафувати місцеву владу за кожне несертифіковане сміттєзвалище. Протягом останніх років кількість побутових відходів постійно зростає. Обсяги утворення і захоронення твердих побутових відходів в області з кожним роком зростають. Ми моніторимо накопичення твердих побутових відходів. І я хочу зазначити, що якщо в 2000 році ми мали 282 тисячі метрів кубічних відходів, то зараз за 16 рік в нас є 775 тисяч метрів кубічних відходів. Насамперед, це є результат зміни способу нашого життя. Окрім того, актуальною залишається проблема чистоти доріг, узбіччя, вулиць та дворів. Тому з 1 березня область почнуть активно прибирати від сміття. Мною як головою адміністрації сьогодні буде підписано розпорядження або в вашій присутності розпорядження про організацію та проведення в області у 2017 році щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Що це означає? Це означає, що на території області з 1 березня ми починаємо акцію, яка буде покликана реалізувати заходи, котрі дадуть можливість відчистити область від сміття. Акція «За чисте довкілля» включає 9 основних пунктів, серед яких догляд за історичними пам'ятками, вулицями, зеленими насадженнями та залучення максимальної кількості людей до місячника благоустрою. Тернополян закликають також звернути увагу на виховання екологічної культури молоді.